ви спостерігаєте оці панічні настрої, оці все пропальщина, треба там чи здаватися, чи як ми будемо. Як ви от за цей тиждень відчули, чи в принципі психологічно люди вже стабілізувалися? Питання в тому, друже Василю, дякую за запитання. Почну тоді я. Так як ми технічно не переоснащувалися 3 роки, як ви сказали, то можливо щось наші друзі не почують від мене, раптом глюка на техніці. Та ні. Я так відчуваю, що той, хто і готовий був боронитися і не мав меланхолії ніякої на протязі багатьох моментів, про що й написала Наталочка 12.4 місто Ровне, наша чудова дівчинка, модер і просто розкішна людина у всіх вимірах. У неї все хорошо, настрій чудовий, все як має бути. Тому її ніщо не зіб'є з обраного давно шляху. Сподіваюсь, і переважна більшість українців так само себе почуває. Чого я й бажаю всім решті. Звичайно, час від часу людини може змінюватися настрій, але незмінно має бути бачення виходу України з цієї ситуації. Ну, навколо України кружляють, крутять, які готові нас заклювати, задовбати, але хочу сказати, що навколо України гуртується нормальна спільнота, яка нам протягує руку своєї дружби. Це починаючи від чудової, розкішної Естонії, наймаленької країни в Європі, яка не боїться заявляти. І це стосується всіх країн Балтії. Ну і, звичайно, левове серце британців. Це вже вкотре ми відчули допомогу. Ну і, звичайно, ту допомогу, яку надали Сполучені Штати Америки за останній період, додаткових 200 мільйонів доларів. І це, як правило, зброя оборонного характеру. Але якщо подивитися, що заявляють очільники Федеративної Республіки Німеччини, що вони не кують, не мелять, і все більше вимальовується картина, що вони не на нашому боці. І якщо тепер зрозуміти, що у нормандському форматі були, як колись сказали профсоюзи, застрельщики діла, тобто ті, хто тягнув цю справу, начебто вони повинні були розрулити. І згадався мені один з дописів, не пам'ятаю, хто написав, але там було про що написано, як було в 15-му році пороху, коли Меркель робить вигляд, що вона робить все, як має бути, а грає на стороні Росії. І ми це вже дуже добре зрозуміли внаслідок 2 північних потоків і багатьох моментів, і непроліт британців над територією Німеччини. Ось останні дні заяви міністра морського, з їхнього, хоч вони, і він подав відставку, багато чого, і все решта уряди і так далі. Одним словом, німці тут на цій ситуації не допоможуть. А, друзі, більше ніж упевнений, що ви і я так само, я думав, що вони зробили після Другої світової війни велику ревізію в своєму баченні по відношенню до Росії. Але, як виявляється, газпромовські та нафтодолари роблять свою справу, і та непідкупна Німеччина, здавалось би, та рафінована, яка мала би так чинити, за ними і австрійські уряди, і уряди Орбана і так далі, так і люблять солодко їсти, чи як там, добре спати, да, добре спати, солодко їсти і комфорт, і кожній нормальній людині все це притаманно. Але інша річ, коли ти йдеш на з власною совістю, і інша річ, коли ти це все добув важкою працею, і після важкої праці, прийнявши гарний, хороший душ, підкріпившись, нормально повечерявши, прочитавши, подивився хорошу передачу, ну не обов'язково патріотичну, а бажано, щоб і патріотичну, і підсиливши себе, вранці встав і знов пішов робити хороші справи. Так от хороші справи можна робити тоді, коли ще чинить наш уряд, це правильно, президент і Верховна Рада. Ну і ми про це можемо дуже довго говорити. Я і так доторкнувся побіжно наших друзів, зради, підтримки і внутрішнього моменту. Ну про це ми, мабуть, трошки згодом будемо говорити, а наразі монолог свій хочу завершити і передати нашій розкішній Хелен слово. Хелен, привітання. Бажаю, щоб нова техніка працювала так, як слід. Посмішка ніколи не сходила з уст, і можна було завжди почути
оту експресію у позитиві не тільки українських, білоруських, а й світових справ і, звичайно, місце наших країн в цій хорошій справі. Прошу, дівчинко. Дякую, дякую, пан Василь. Ведаеце, ніколі мне абладнанне столькі задавальнення цягам такога доўгага тэрміну не прыносіла, тому што літаральна 2 гады кожны стрым я б'юся за тое, каб трансляцыя была роўнай. Вось зараз мне пішуць гук, сябры, усё гэта тэхнічна ўжо лягчэй, чым было нават учора. Учора мы з вами умудрыліся на абсалютна кірпічах, шчыра кажу. Вось тэлефон, якому ўжо 4 гады, і ён увогуле нічога не цягне, таму што мой тэлефон яшчэ да мяне не павярнуўся, і ноутбук, якому таксама ўжо засталося там крыху падыхаць. І мы запілілі 2 трансляцыі адначасова на YouTube і TikTok, так што мы можам усё. Наконт таго, што адбываецца ў Беларусі, канешне, шчыра кажу, у мяне тут за Украіну выбухае мозг, таму што я-то непасрэдна ва Ўкраіне, я адчуваю, што тут адбываецца, але шчыра кажу, тое, што адбываецца у нас на зямлі, гэта ўвогуле выходзіць за усе мяжы розуму, таму што па колькасці тэхнікі, якой заганяецца зараз у Беларусь, я абсалютна шчыра кажу, я не столькі адчуваю вайну з Украінай, колькі я адчуваю, што Беларусь зараз літаральна нам сёння скінулі мапу, дзе знаходзяцца расійскія войскі. Яна ўся чырвоная, уся Беларусь чырвонага колеру. У нас, мне падаецца, няма аніводнага мястэчка, дзе б не знаходзіліся акупанты. Таму, канешне, мы занепакоеныя. Адзінае, што мы тут, шчыра кажу, кулуарна селі, падумалі, што мы ў гэтай сітуацыі можам рабіць. Пакуль некаторыя беларусы ва Ўкраіне чакаюць той цудоўны самалёт, якой нарэшце вывезець іх у бяспечную краіну, я шчыра кажу, я ўвогуле, мабыць, груба скажу, але такой бязглуздасці я не бачыла даўно. Вось беларусы астатняга часу мяне дзівуюць усё больш і больш, што тут ва Ўкраіне, што зоўні, я проста час ад часу задаю сабе пытанне, за каго ты барацьбу вядзеш. Але я разумею, што шчырых і разумных больш, яны проста не медыйныя, настолькі яны не хайпуюць. Вось, мы паміж сабой, безумоўна, абмяркоўваем, што мы можам рабіць тэрміновага, што мы можам рабіць вось зараз. Па-першае, дыяспары пачынаюць праводзіць штодзённыя акцыі у падтрымку Украіны. Ужо зрабілі анонс, ужо мы раскідваем па сваіх сетках, што кожная краіна свету зараз будзе побач з беларускім пытаннем трымаць украінскае пытанне. Мы супраць таго, каб Беларусь у любым выглядзе прымала ўдзел у любых вайсковых дзеях любой краіне. Будь то Казахстан, будь то Украіна, будь то Сірыя, яшчэ любая краіна. Мы зараз будзем больш актыўна працаваць з міжнароднымі арганізацыямі. Напэўна, мы тут не дапрацоўваем, мы зрабілі вынікі, і цяпер разумеем, шчыра кажу, нам ужо просто застаецца кідацца на амбразуру, мне літаральна пісаць застаецца усім. Нават тым, хто будзе мяне, шчыра кажу, пасылаць нафіг і казаць, боже, адкуль ты, хто ты, што ты. Але я ўсё роўна буду пісаць, бамбіць, хадзіць, кліпаць мазгі, што Украіна мусіць нарэшце вызнаць тэрарыста тэрарыстам, выслаць дыпламатаў, якія ніяк не вырашаюць пытанні, а не па Віталію Шишова, якога забілі. Вы чулі хоць аднаго вось гэтага псеўда-прадстаўніка Беларусі, якой бы хоць нешта з сябе выдавіў наконт смерці, а тут можна казаць, што гэта было забойства Віталія Шишова. А ніводная гніда, якую сюды паставіў Лукашенко, пра гэта не сказала. Яны не могуць прадстаўляць інтарэсы майго народу тут. Чаму гэтыя пачвары яшчэ на тэрыторыі Украіны, калі яны знаходзяцца тут? Незаконна, таму што мы не абіралі гэтую ўладу. Мы не хацім іх тут бачыць, хто яны такія. Гэта грамадзяне нейкай краіны, мы нават не ведаем, чыі пашпарты ў іх на руках. Прызначаныя былі сюды невядома кім і невядома дзеля чаго. То бок, мы будзем патрабаваць выслаць кожную пачвару, якая ідзе пад грыфам дзяржавы Беларусь, няхай яны едуць дадому. Няхай яны там распавядаюць, як павінна жыць краіна, а не тут. Таму мы зноўку крычым пра тое, што санкцыі Украіна мусіць ввесці, не павялічваць гандаль. Учора мне распавядалі пра цудоўныя, не мне распавядалі, прабачце, я нарвалася на ролик, што зрабіў ваш прэзідэнт за 2,5 гады.
цудоўныя дарогі пабудаваў. Дык я нагадваю, украінцы, што дарогі вашыя будуюцца з нашага бітума, за грошы якога закупаецца абладнанне, якое забівае беларусаў. Я ўжо стамілася аб гэтым казаць, але кожны раз я буду нагадваць, што вы ездзіце па кішках беларусаў у прамым сэнсе гэтага слова, па костках беларусаў. Калі з-пад вашых калёсаў брызжаць нейкія з калюжаў кроплі, гэта кроплі крыві беларусаў, таму што вы іх купілі. Вы купілі бітум, па якому вы ездзіце і радуецеся, якія класныя у нас дарогі. Яны класныя, таму што яны танныя. А танныя яны, таму што рэжыму неабходна проста тэрмінова грошы ўсю гэту псарню стрымліваць і надаваць новую зброю, каб можна было ўціхамірыць свой народ. Ці мусім мы аб гэтым казаць? Мусім. Я зараз выхожу на TikTok. Учора мы правялі новы стрым. У кантэксце Украіны і Беларусі ў пытанні я буду проста пастаянны украінцам на гэтых пытаннях рабіць акцэнт. Не павінны тут быць беларускія пачвары. Нельга радавацца таму, што вы можаце танныя купіць нейкія рэчы з Беларусі. Таму што яны танныя, я ўжо сказала чаму. Рэжыму проста крытычна патрэбныя грошы. Электраэнергія як пёрла, так і прэ, нафтапрадукты як пёрлі, так і пруць, яны расійскія. Давайте шчырымі будзем, у Беларусі няма сваёй нафты, каб яна такімі аб'ёмамі гандлявала з іншымі краінамі. Ну няма, фізічна няма. Гэта расійская нафта. Так в цьому контексті, Хелен, питання, то, що дають луки заробити москалям так само, а хто дає? Я зрозумів, що питання правильно ставиться високоповажною Хелен. І тут абсолютно недопрацювання наше. А чому так? Тому що ми вибрали почвару таку саму, яка це мусить. Пан Василь, я не могу, меня постоянно пытаются украинцы, что вы скажете на конт нашей улады. Я не могу давать адзнаку выбору украинского народу. Але у контексте белорусского питания я кажу ключевые проблемы, якія у нас існують. Я не кажу за беженцев. На рахунок беженцев не зроблена нічога. Плюс прийшла новая кіраўніца Дзяржаўнай міграцыйнай службы, і яшчэ паўгады таму мне напісалі: Хелен, яна знімець пазіцыі па бежанцах, паглядзіш. Гэта пісалі беларусы, якія больш-менш валодаюць інфармацыяй, і калі яна толькі заступіла на пасаду, мне напісалі: паглядзіш, беларусаў не проста не будуць прымаць, а яшчэ і прыбяруць тое, што дазволена на сёння, гэтыя квоты. І літаральна учора я чытаю паведамленне пра тое, што квоты ва ўкраіне наконт бежанцаў значна скарочаныя. То бок у гэтым пытанні мы зачынялі, вы ведаеце цудоўна, як зачыняліся пытанні па беларускіх бежанцаў ва ўкраіне. Мы старались украінскія плечы не навантажваць сваімі праблемамі. Мы спрабавалі іх вырашыць неяк на ўзроўні нашых дыяспараў, і шчыра кажу, мне падаецца, у нас атрымалася. За 1,5 гады мы не хадзілі, не абівалі парогі дзяржаўных установаў Украіны, каб патрабаваць нешта. Мы нічога не патрабавалі. Мы прасілі надаць магчымасць працаваць, надаць магчымасць адчыніць банкаўскія рахункі, таму што нам неабходна неяк карыстацца міжнароднымі плацежамі. Тут не проста нічога не было зроблена. Увогуле наше пытанне ніяк не разглядалася. Мы чулі, шчыра кажу, кожны раз пасля кожнага круглага стола нам абяцалі просто, да, канешне, мы разглядзім. Па факце, без абразаў тых, хто з'яўляецца прыхільнікам адных другіх, адзіны чалавек, якой прадстаўляе на міжнародных суполках Беларусь з Украіны, Алексей Гончаренко. Вось у яго, выключна з яго вуснаў, мы за 1,5 гады пратэстаў чуем слова «Беларусь». Рэшта ўрадзе мы бачым, расцягваюць ось гэтае палатно ганебнае. Што, неяк прыцягнулі да адказнасці? Дык вы, калі вы не вызнаеце тэрарыстычным гэты злачынны рэжым, чаго вы абурваецеся, што гэтае палатно вам расцягваюць урадзе? І чаму не звяртаеце увагу, што еўрапейская салідарнасць выходзіць з бэча-сцягамі? Алексей Гончаренко постоянно расцягвае пагоню і паказвае, вось яна сапраўдная дэмакратычная Беларусь. Я не абурана тым, што ў кантэксце бежанцаў нічога не зроблена. Я абурана тым, што ў кантэксце бежанцаў робяцца яшчэ горшыя крокі. Я не кажу зараз выключна пра беларусаў. Бежанцы, яны могуць прыехаць з любой краіны. Дык вось гэты дэмакратычны крок з боку украінскіх уладаў на сустрэчу людзей, якія апыніліся ў складаных сітуацыях,
Ви хочете бути похожими на Європу? Так я вам скажу, у Литві, у Польщі працюють програми біженців. Для білорусів були відчинені спеціальні програми, по яких наші діти змогли протягнути вчитися. Наші сім'ї забезпечені усім необхідним. Я не кажу, давайте нам житло. Надайте можливість людям працювати. Стільки людей виїхало, спеціалістів, медики, наставники, айтішники, будівники. Гэта все транзитники, які просвістели мимо України. У вас би настільки поширилася ось гэтая кадровая політика за рахунок білоруських спеціалістів. Ми адуковані. Ми не приїхали сюди пустоголові. У нас є і досвід, у нас наближені мови, ми чудовно українську розуміємо. Нічого не зроблено. І ось, коли ти задаєш собі питання, де ти не допрацював, ось що ти не доробив. І я розумію, що я вже сорвала голос, а мені просто фізично ніхто не хоче чувати. Нікому це не цікаво. Тому, коли я чую, що для білорусів зроблено, або ми там так чудовно за 2,5 роки піднялися вверх, так я констатую, сябри мої дороженькі, ви не крок уперед зробили, ви 2 назад зробили. Вы оккупанту отчиняете свою браму и кажете, заходь, потому что вы отдаете каналы. Ось я задаю собі щодня питання, що я ще мушу зробити. Ось що я від себе можу зробити. Мені вельми тяжко аналізувати, але коли робиш виники, я на них холера не радуюсь. І знову прокидаєшся і задаєш собі питання. Що ти сьогодні ще можеш зробити? Тому я звертаюсь до українців. Покуль ви купляєте білоруські товари, покуль ви не вислали відсюди гнів, які сюди ж привозять людей, які будуть вбивати українців, ми не будемо рухатися вперед. Ми будемо тільки констатувати, що ми знову когось поховали. Або знову відключили комусь електроенергію, тому що там на тим кінці дроту вирішили, що необхідно рубильник зачинить. Ах, ви такі-сякі, нате вам. Або нафта спиниться. Не обурайтеся тому, що свого часу альтернативні пляцовки не дотиснули і не сказали, що ми не хочемо працювати з терористом, який у будь-яку хвилину покине наше населення без опалення. Пробачте за довгий спіч, просто вже настільки накипіло, що нема сили. Дякую. Все це робить влада, яка в нас повністю легітимна. От вас нелегітимна влада і робить антинародні або нічого не робить. Нас так займається наша влада, яка повністю легітимізована. І сьогодні ти кажеш, які кроки, щоб допомогти біженцям з Білорусі. У нас поносили більше 2 мільйонів внутрішніх переміщених людей. Про що ми говоримо, якщо ми про своїх по великому рахунку не подбали? А це про українські люди, які не могли бути під окупацією на території частини Донбасу. І що зроблено? В принципі, могли б якісь там поселення навіть, бо добре, білоруси, як чужі, білоруси не чужі, мається на увазі, що це іноземці. Так. Зроблено, там багато чого, нічого не зроблено, бо люди рятувалися самі по собі, люди шукали якісь родичів, шукали шляхів і переміщалися, бо там їх чекали або підвал, або окупація, або щось інше. Далі, що наша влада могла, чому наша влада не може назвати речі своїми іменами? Тому що наша влада так догосподарювалася, що в нас немає запасів ні мазуту, ні вугля для того, щоб гарно закінчити сезон опалювальний. Плюс з електроенергії, як можна зараз назвати Лукашенка окупантом, якщо через два тижні треба піти в нього просити, щоб він там рубільника трошки включив, бо ми провтикали, бо ми не можемо себе забезпечити в такий період часу. Як може влада, яка зараз довела українських виробників, так, не то, що влада, українські виробники не могли диверсифікувати свої енергопотоки, і зараз, використовуючи газ по скаженій ціні, наша українська продукція стає зовсім неконкурентною, не то, що в Україні. В Україні вона не конкурентна, але іншої великого рахунку немає, і люди, які зобожілі,
зовсім не конкурентні, і ми програємо в цій ситуації, якщо на експорт, то в Молдові, ті самі Балтії, ті самі польські продукти, вони значно дешевші. І таким чином ми втрачаємо і робочі місця, і можливість якогось приходу іноземної валюти за рахунок експорту. Ось так ми підійшли зараз до з кінця січня 2022, і тут над нами ще наростає загроза вторгнення нашої братньої лапки держави. Ну і що в такій ситуації? Ну от вже люди у відчаї, можливо, в когось навіть якісь є думки, та вже хай би воно там щось сталося чи не сталося. Тому ось так от недалекоглядно 73% зробили свій такий вибір необдуманий. І ми зараз маємо проблема на проблемі. Проблема проблемою ще поганяється. Якщо візьмемо ще глобальні якісь, то сьогодні, нагадаю, історичний максимум виявлення захворювання по ковіду в нашій державі. Більше 30 тисяч випадків. Це врахуємо те, що в нас багато є щеплених, багато є людей, які переносять це значно легше. Множте мінімум на 1,5, от десь 1045-50 в день захворювань. Так, це там, можливо, трошки легше все це переноситься, але як це впливає на настрої і на взагалі якусь боєздатність людей в державі? То, звісно, це пригнічує. Я навіть кажу, навіть іноді по собі спостерігаю, що якась така невіча, якийсь такий розпач, який треба подолати якимось чином, щоб не опустилися руки. Не знаю, як ви з цим справляєтеся. В принципі, поглинання в роботу і якісь сімейні справи, і в очікуванні весни дають якісь трошки сил, пане Василю. Вас як? До речі, як у вас здоров'я? Дякую. На поправочку, так розумію. Слава Богу, до речі, у мене ковід, це на ковід, вже не ковід. Отак от, щоб ви розуміли. Так що 300% ми дали до цієї статистики. Ось. Я в легкій формі перехворів, тому що я, друзі, мав 2 щеплення. І навіть оті моменти колись ОРВІ, коли у мене було 37,5, 37,2, можливо 38, я переносив значно важче, ніж тепер. Хочеться вірити, що щеплення помогло, а можливо я так психологічно себе налаштовував на всі ці моменти. Тому, друзі, я берігся, я в людні місця завжди в маски ходив. І це при тому, що я в міському транспорті не їжджу, я їжджу на власній автівці, тобто у мене нема такого великого досвіду спілкування на майданчиках, на зупинці чи в міському транспорті. І така ситуація, що, ви знаєте, перефразуємо по-другому, ковід нікого не минає, так як і нікого, друзі, на превеликий жаль, не мине війна. Я б, звичайно, хотів, щоб війна минула Україну, і воно зачепить всіх тих, хто за Україну, і тих, хто топить за Рашку. Це так, знаєте, щоб кинути майданчик одного і другого. Тому, друзі, бережіть себе, щоб у вас все було хорошо. І імунну систему треба підтримувати. Ну, це можна робити в самий різний спосіб. Головне, щоб ви в момент того випробування були озброєні. Ну і бажаю, щоб коли ви будете раптом це трапиться, то було кому принести ліки. А так як ми з сином залишились двоє, дружина поїхала доньку, маму провідати, то ми боролися весь цей термін самі. Саме цікаве, що вона приїхала, дружина, в момент нашого одужання, але вона десь степанулася по дорозі. Тобто оці мандрівники, мандрівки, ну як маму не провідати? До речі, мама перехворіла ковідом ще в кінці літа, початок осені, і дружина мусила поїхати маму провідати. В силу тих моментів раніше не могла. Одним словом, такі історії, друзі. Це все життя, це все дає нам поживу для роздумів. Бажано, знаєте, щоб ми в кінці сміялися, сказали, цей досвід нам був корисним, в якому плані. Нас це не минуло, але ми вийшли з номінальними втратами. Це щодо таких моментів. А щодо того, друже Василю, отак і складається ще картинка в Україні. Оцих 30 тисяч, про які ви сказали, якщо ще примінити коефіцієнт, я не знаю,
можливо, наслідки потім якісь будуть. Як воно буде в часі, ось пригадайте перші ці моменти ковіду, коли люди хворіли, там кисневі маски, все це, ви ж, друзі, це ж ми все ну не ми, а ті, хто перехворів, все це пройшло. Пригадайте. Пане Василю, от теж зв'язався, заповнюваність ліжок 25%. Тобто це ну, велика кількість, багато дітей, але сам от перебіг, сам Протікає. Да. За рахунок того, що це типу мутований якийсь, за рахунок того, що люди вже готові, ну як привиті і це. Ну, дома, це ми ж в лікарню не ходили, ми це все дома перенесли. Тобто, можливо, дійсно він не такий агресивний у тій своїй першій стадії, знаєте, коли тебе бац і наповал. Ось. А можливо, ну що можливо, щеплення працює, я в цьому переконався точно. Тому не треба боятися щеплення. Хоча, знаєте, якщо так десь послухати, начебто ті антиваксери, вони говорять другий раз, певно, якісь і начебто правильні речі, ви розумієте? Ну, якщо не заглиблюватися глибоко. Тому до чого ведуть, люди дуже легко попадаються на гачок їм і кажуть, а нафіг воно треба. Ну і знаємо тих, хто був проти і реально не щеплювався. На превеликий жаль, певна частина людей пішли на той світ, причому при хорошому здоров'ї. Тому, друзі, вертаємося до цієї теми. Не бійтесь вакцин, довіряйте, звичайно, найкращим. Тим більше, що в Україні такі вакцини є. До речі, іноді попадає реклама з Росії, іноді такі канали потужні слухаю і пару раз слухав, думаю, про що ж вони говорять? Слухайте, вони навіть в Росії хочуть прищепитися. Тобто до чого дійшло, і це мова йде про людей, ну не про всіх, звичайно, але про тих, що. Тобто там агітація йде щодо щеплення. Про що мова? Про те, що коли московський патріархат розганяє хвилю, що воно, типа, як там на рахунок інтернету, як одна казала, воно нам і нахер не нужен тут інтернет. Так і про щеплення. Виявляється, треба. Інтернетом люди користуються і щеплення теж треба, щоб було. Тому ситуація дуже-дуже складна. Ну а щодо решти моментів політичних, друзі, можливо, місток переведемо і трошки поговоримо про те, адже ви знаєте, що відбуваються моменти обговорення Нормандії. На цю тему є хороший ролик, вийшов в Цимбалюка. Він гарно там це все діло розповідає. Друзі, я думаю, детально його передивитися, там маса корисної інформації, як він пояснює з точки зору зрада нашої влади чи не зрада. Подетально розібрав меседж Козака. От того. Чому ми кажемо постійно Козака, ми повторяємо, як кажуть вони. Ну козак він, мабуть, чи ні? Був би козаком, був би наш інструмент переводний. А так від слова козел, козак. А так можливо його козолупом назвати? А як хочете, вже нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Ви в тілі українця колишнього, в батьківській крові, яка дала йому все це, Україна. От які зрадники бувають. Так це... Пане Василю, на кордоні отих 100 тисяч, добра третина, добра половина, всі ж мають тих родичів, як не в північній частині, то в Галичині як мінімум. Я взагалі не розумію цих людей, що може спонукати зараз їх. Вони що, не розуміють, що 16 кілометрів від кордону Київ до України, що з них хочуть і які накази теоретично можуть даватися. Я не розумію, як вони повинні ще перед тим подзвонити до своїх братів двоюрідних чи троюрідних, сказати, що Іване, я до тебе їду, але я їду на армаді, чи лечу на якомусь сушки, чи ще на чомусь. Взагалі не розумію, як цей світ до цього дійшов, що ну просто задати причину, задати питання, нахуя, на хіба ви, чому ви, на нас треба нападати, от що ми зробили? А пропаганда їхня ви не викидаєте? Добре, відкинули пропаганду, НАТО всім загрожує, українці продалися. Ну десь йдіть, просніться, йдіть, подивіться позвоніть до двоюрідного брата чи тої самої сестри, скажіть, що там ви робите? Пан Василь, я вас умоляю, ми вчора у моєму стриму зачитували, що кажуть
росіянці, вона відправляє сина у Білорусь на вученні, на хвилиночку, в ученні. І пише, я сподіваюся, моє дитё повернеться додому. Що ви від її хочете? Ви Ну, мабуть, що? в цілому, мабуть, розумію, що може трапитись так що завгодно, з одного боку. Я не розумію, коли ну, гэта, напевно, необхідна ментальність москаля. Мець для того, каб розуміти, дитё їде на навчання, якое може не повернутися додому. Гэта як? Ось я віддаю своє дитё у інститут, перехрещую і кажу, Боже, аби повернувся з навчання. Ви можете собі уявити? Яны що, безглузды не розуміють, що яны дитё своє відправляють на війну? Ну, у них вже тенденції складені протягом багатьох століть селен. Я ведаю, тому я і задаю їм постійно одно і те ж питання. Ладно там москалячі морди, свої білоруси, да у нас ось в ученні будуть. Які на холер, вас окупують. Ви зараз кажете, на ковід мені мама зранку написала, 2. З 2 дні, а яна померла, през 2 дні муж помер. Наші свояки. Так, летние люди, а лет им не меньше. И что? Зато, ну, пробачте, грубо скажу, зато ми не приймали уділ у протестах. Ми ж нічого не зробили. Навошта нас на, пробачте, ображок і тягнуть кудись до плоту? Ми ж нічого не зробили. І ось гэта, ну, гэта необходимо психологію таку. Я не ведаю, що треба мати в голові, каб гэта все, ну, просто дозволяти з собою робити. Пробачте, будь ласка, я щиро кажу. Коли б я ведала, що моє дитё на фарш відправляють, я б костями легла і сказала, не пойдеш. Нехай мене садять, нехай мене судять, нехай роблять, що хочуть. Але на фарш своє дитё я не віддам. Я вже задолбалась білорусам казати, послухайте, тут українців на колени падают, сустракают. Там москаля разделывают и уздовж, и у папирок. Там повертається по факті тільки в очі від того, що колись було чоловіком. Яны їх дробять на органи, продають. Я кажу, ви, гэта бізнес. Чим більше їх здохне, тим більше хуйло покладе грошей собі у карман. Ну давайте будемо об'єктивними. Що там? Вось у гэтую горсточку маленькую чоловіка кладуть? Да не холери. Добре, коли там шнурки засталися від ботинків. І ось яна жує соплі і каже, Боже, гэта ж моє дитё на навчання у Білорусь поїхав. Дик ти кукуху свою трохи, мабуть, уключиш. Гэта я не вам зараз сябры, гэта вось моє агульне меркаванне, тому що я не можу собі ось гэту ситуацію покласти у голову, широ кажу. Ну не можу. Пробачте, я сьогодні бомблю, мені просто. То, що я назираю, особисто після мапи у Білорусі, вся червона. Просто і там почвари, і там почвари. У Речиці. Що ви робите у Речиці? У мене питання до москальов задала навіть москалячі морди. Що ви робите у Речиці? У вас навчання будуть проходити десь у Гродненській, ну ніяк у Брестській області. Якої холери ви прийдете у Гомель? Це інший кут Білорусі. Що ви там забили? Я сказала, я вельми сподіваюся, що їх по казках будуть десь у болотах визначати. Кого туди засосало? Ну, наприклад, Хуйло дає наказ наступати. От я не знаю, це ж не 39-й рік, не 41-й рік. Взагалі, я так розумію, наприклад, як я розумію, вистраюється колона по московській трасі, йде на Київ, ну я не знаю, хіба там якісь можуть бути перешкоди. От реально, чи є в нас певний захист в тому, що є, пересікає колона кордон. Так, от далі що наші роблять. Ну, а що, мочити це? Як тільки заходять на 2-3 кілометри, зразу розрахунки мають працювати. А авіація якщо? Ну, дивіться, ви думаєте, ні, якщо вони зразу почнуть авіацію і ракетами вутюжити нас, це повномасштабна війна. А раз повномасштабна війна увімкнуться всі санкції, то тільки Німеччина буде підтримувати Росію. Так. Розумієте?
Поглядите, як зараз у німців дупа палає. В воді вже, видите, маски, що називається, скинули, і поглядите, що з німцями зараз відбувається. Уся пригожость, без питання, усе те, що було догетуль, усі обіцянки, цицянки, дурню, радость, все, обгадилися по самому мамні. Ось вам і керуюча держава, що називається, у її розв'язі. Усі орієнтуємося на толерантних, або, як там кажуть, на педантних німців. Ось вам і педантні німці. Нічого з 41-го не змінили, ні навіть не 41-го, з якого. Ще початок Першої світової і з 39-го, коли Польщу починали роздирати. Нічого не змінилося. Ті ж самі росіянці і ті ж самі німці у коаліції супроти всього світу. Получите і розпишіться, що називається. А я б этом казала ще год тому. Допомагати, розумієш? Ще, крім того, що самі не допомагають, що забороняють Так. А країну. пам'ятаєте, год тому я сказала, що німців ненавижу, тому що нічого там не змінилося. І почвара Меркель нічим не відрізняється від Гітлера. Просто вона у сукені, а той був з вусами. Але міркування, що ми мусимо поділити світ так, як нам, необхідно. До речі, друзі, на цю тему у Муздабаєва вчора вийшов ролик, там на цілу майже годину, розбор польотів на капітальні. Просто, от, друзі, всі зайдіть по поводу Німеччини, порівняння, так воно і є. Ну там все чітко вибрано. Тим більше, що не треба забувати, що він багато років прожив у Росії, він дуже добре знає російський характер. От, і аналітикою він володіє хорошою. Тому все, що я слухав, я з того багато знаю, але ті всі моменти, які він позводив докупи, до спільного знаменника, вражають. От, про подібні речі я міг би дуже довго додумувати. Так що, будь ласка, завітайте, передивіться, дуже багато корисного. І якщо я раніше десь там думав, знаєте як, щоб не втрачати зв'язки з Росією, 40 за них, десь там 60 все-таки за нас, тому що треба бачити світ в демократичному суспільстві увесь, а Німеччина була локомотивом, назвемо так, любих європейських устремлінь, то, що економіка перша, одне, друге, і ось дивіться, вийшовши з Єврозв'язу Британія, я, до речі, теж тоді думаю, за чим вони вийшли? Все-таки, настільки потужний Єврозв'яз був разом з Британією. Але, як виявилося, у британців міцні горішки, і вони речі називають своїми іменами, а будь вони в Єврозв'язі, вони б не змогли так ногу поставити чітко і жорстко, як вони зараз робили. Так. Ви поглядите, як Естонія спробує по своїм приватним жаданням гэта просить дозвол у німців для того, як поставити зброю в Україну. Ну, вони поставили цю зброю їм, тому, можливо, була умова. Тому вони, можливо, так сказали, Хелен. Тут естонців я розумію, ну, не то, щоб це субординація, як то є в армії, але цю зброю, вона попала з Німеччини, коли йшло переоснащення. Німці їм віддали. Я згодна. Але зараз гэта подається таким чином, що естонці ходять і стогнуть, і просять, і молять, дайте можливість допомогти. І гэта виглядає соромно. І гэта ніяким чином не красить німців. А німці, ви поглядите, скільки зараз ось гэтага бруду і сміття вилазить. І коментує. Я читаю, мені волоси дибом стають. Звичайно так. І в мене би встало, якби було волосся в мене на голові. Так що, Хелен, якраз у цей момент з'являється проявка. Знаєте, то коли фотографії ми робимо, і ми не знаємо, яка вона вийде, то старим способом знає, як воно там проявник кидаєш. Я вмикала світло, коли мій брат проявляв. Не один раз відгрібала. Ну так, тому якраз зараз німці проявилися у всій своїй негативній красі. Тому вони дійсно Другу світову розпочали разом. Тільки там хто кого переграє, Гітлер, Сталіна чи Сталін Гітлера, ну, результати нам всім зрозуміло. Але скільки крові, і не будь один з них, не граючи разом, не ділячи Польщу. Отак вони поділили під час Другої світової війни Польщу, так вони хочуть Україну роздерибанити. Хоча про це не говорить Німеччина. Ви розумієте? Пригадайте, коли починалася у 2014 році війна, як емісари з Росії пропонували Польщі відібрати західні області України. Ось. Не прямим текстом.
там Жирик і інші пропонували, щоб вони пішли, вони подумали, що вони таким-то. Ну, можливо, так собі німці і не сильно зможуть це дозволити. Вони, знаєте, як ото у тихушку будуть грати, але підігрувати будуть точно. Ось. Тому що оці два потока, які північні пройшли, ось, те, що вони завжди кричали, це ніяке не політичне, це чисто економічне питання. Ніякого економічного питання не може бути, якщо немає політичної складової. Безумовно. А там політична складова неозброєним оком видно. Тому в цій ситуації це пустий звук з боку Німеччини, але грали в цю гру, так як вони домінували в Європі і накидали повістку дня, власне, вони, а всі, хто мали дослуховуватися, от вам і така вийшла штука. Штука не хороша, будемо бачити, що буде далі, але чомусь мені віриться, все-таки після цієї відповіді, яку, до речі, американці надали Росії в письмовому вигляді. Пригадуєте, вони вимоги ставили. Ну так. Ось. Ну, Ні, і ну- якщо вам відома відповідь, що можете сказати, ваше бачення? Гэта все чакана. Гэта все чакана, але я ще раз кажу, а зараз під соусом не української, а війни в Україні, яку яны розв'язати спробують, повністю окупується Білорусь. Повністю. Вось гэтыя всі гандлявалкі, я щиро кажу, як по мне, гэта просто адвесці погляд ад таго, што адбываецца ў Беларусі. Зараз яшчэ адна краіна будзе захоплена. Гэта гібридны ботаксны карлік. Ён ніколі не дзее напрамую. Таму ўсё тое, што зараз назіраем, просто мы страчаем Беларусь. Мне вельмі шкада, што некаторыя беларусы у вялікай колькасці яшчэ так і не зразумелі, што адбываецца. Калі Статкевич казаў, што неабходна Лукашэнку вешаць на плошчы на браме, з нас смяяліся і казалі: «О, радыкал!» Ну окей, зараз, на жаль, гэта можа крануцца і вашых сем'яў. Я не выключаю. Акупант не прыходзіць з інвестыцыямі, яшчэ раз скажу. Акупант прыходзіць знішчваць. І таму я яшчэ раз скажу, штодня я задаю сабе пытанне, дзе я не дапрацавала, да каго мне яшчэ крычаць, стукаць, грукаць, і што рабіць далей, каб хоць крыху вось гэтую всю гісторыю. Зараз у нас гэты псевдорэферэндум, вы бачылі, я шчыра кажу, я просто дзівуюся нашим людям. Я не кажу, што я з кола суперразумных. Але вось гэтая разбалансіроўка ў галаве. Мы не вызнаем Лукашэнку, мы будем байкатаваць тое, што ён прапануе. Якой байкот? Вы ж яго ўжо не вызналі. Што вы збіраецеся байкацировать? Люди байкотируют працу, калі ім не даплачваюць там нейкія сацыяльна гарантаваныя выплаты. Люди байкатуюць, калі парушаюцца іх правы на месцах. Вось яны байкатуюць працу, таму што іх базавыя правы парушаюць. Вось гэта называецца байкот. У нас под соусом бойкоту идите, вы можете себе уявить, идите на бюллетені, ставьте 2 крыжа. Гэта Мінская разумее, што калі яна заходзіць у беларускую амбасаду, вось у гэтую хвіліну юрысдыкцыя Украіны скончылася і пачынае, як кажуць, не да законаў дзеяць юрысдыкцыя Беларусі. Таму што вось гэтая пляма у Кіеве, невялічкая, якая называецца амбасадай Рэспублікі Беларусь, яна ў юрысдыкцыі Беларусі, яна належыць, гэта тэрыторыя Рэспублікі Беларусь. І вось нашыя зоркі, псевдоапазіцыі кажуць, ідзіце, схадзіце, паставце 2 крыжа. Вось я як павінна на гэта рэагаваць? Рэсурс, дзе, прабачце, 300 000 людзей глядзяць, і мой на канале, дзе, крыху до 5 000 не дацягвае. Мне што потом, спісы тых, каго схапілі ў амбасадзе рабіць? І потым казаць, а я ж вас папераджала, якой халеры вы як бараны папёрліся. Таму што Света сказала, вы Лукашенку нахер паслалі, а чаму вы Свету нахер паслаць не можете з такімі ідэямі? І са мной яшчэ спрачаюцца, ты не разумееш. Я кажу, яму патрэбна яўка, а яўку робяць людзі. Калі вы ігнаруеце і кажаце, што там нешта прагучала, вы чулі гэтыя галасы на фоне?
Вось і я не чула. Мне падаецца 10 нейкае рэха. Всё, да пабачэння. Вы не ўяўляеце, якія спрэчкі ідуць за гэтага. І вось гэты пазл у мяне ў галаве не складаецца. Я не разумею. Я вось гэтага не разумею. Таму і задаю пытанне, вось як яшчэ можна паясніць? Не рукі пускаюць. Така Хелен наука доходить на превеликий жаль через мозолі, піт, сльози та кров. Дуже прикро, але це правда. Якщо історія просто так нікого нічого не вчить, то тільки на власному досвіді. Прикро, що в нас вже був такий досвід. І не маленький, і ми дурню таку робили, і зробили. Ось. І я не кажу, що треба вам тут закрити очі і сказати, ну так, диктатура, одне, друге, третє, не готові були. І дійсно, можливо, кожен з нормальних сябрів щось і не доробив. А що нам казати? Скільки ми про це говорили і робили, і попереджали, і умовляли, і що, і які висновки. Значить, ця історія нікого не вчить, в принципі, взагалі. Тільки одиниці, цього можуть робити висновки і робити далекоглядні плани, наприклад, на розбудову України. Ось. Але щоб я не був голослівним і щоб робити правильні висновки, хочу, друзі, сказати вам, що вчора у чудового нашого сябра, Ключика, розкішного чоловіка з великої літери, з чудового міста Черкаси, Сергія Першака, був день народження. Друзі, Ой, Сергію, вибачте. Сергія. Хто що йому хоче, хто сердечки, хто квіточки, хто прапорці, хто пальчика вгору. Привітаємо, друзі. Так. Моє вітання. Вітаємо, Сергію. Вітаємо. Мого здоров'я, все остальне придбаємо на зароблені гроші Сергію. Много еліта і крепкого здоров'я. Навзаєм, так. Гэта, я нагадаю, таксама мадэратар на маём канале. Таму, канешне, віншаванне і ўсяго самага лепшага. І я кажу, я зараз толькі аднаго жадаю перамогі. У любым выглядзе, але перамогі, таму што гэтыя дзяды, прабачце, яны ўжо, задаўбалі канкрэтна. І самі не жывуць. Я кажу, ось... Цікаво, а відведення військ це буде перемога? Не, ну у нашым выпадку перамога гэта крыху па-іншаму выглядае, але гэта крок да перамогі, безумоўна. Я шчыра кажу, я вось зноўку, мабыць, зараз буду эмацыйная і бамбіць буду, але я не разумею, бачыце, калі, ведаеце, калі гвалтаўнік трымае ўжо за горла жертву, стаяць паліцэйскія вакол і кажуць, вось калі згвалтуе, тады схобім, таму што ён же ж зрабіў дрэнна. А калі не згвалтуе, будзем назіраць. І вось гэтае ўсё адбываецца на маіх вачах, толькі ведаеце, я глобаліст. Я ўсё раблю ў такім сусветным паразуменні. Вось стаіць гэтая паскуда, ужо, прабачце, зняў штаны, ужо усім там гэтым струкам сваім адсохшым пагражае, кажа, буду такі гвалтаваць. А вакол еўрапейцы стаяць так з зброяй і думаюць, боже, а што мы з ім будзем рабіць? Ну, ладно, калі пачне спрабаваць, вось тады мы, мабыць, нешта зробім. Вам ужо ў лоб кажуць, мы нападаем. Што мы чуем? Вось калі заб'юць 10 000 украінцаў, вось калі пабачым, паглядзіце, матч 17, 8 год. 8 год не могуць, правесці судовую справу па збітаму самалёту. Што 8 год можна, якія сведчанні збіраць? Скажыце, калі ласка. За 8 год? Там процедура, Хелен, дуже Я ведаю. Але я яшчэ раз скажу і 1000 раз скажу. Я хочу, каб Беларусь, Украіна сталі краінамі, па якіх зробяць вынікі і пачнуць дзеяць неяк хутчэй. Мы тэхнічна, сябры, ужо лепей сталі. Мы ўжо не папяровыя вырабы носім адзін аднаму, і яны не ляцяць летакамі па 2-3 тыдні. Ну, давайце аб'ектыўна. Свет, ён прыскорыўся. Зараз шмат справаў робіцца нашмат хутчэй, чым 10, 20, 30 год таму. Я не хачу чакаць, калі хуйло нападзе. Калі хуйло кажа, я нападаю, яго трэба затрымліваць і судзіць.
Дякую. Так, я погоджуюсь з Хелен, що зараз тим союзникам, які з нами залишилися, потрібно вже я не розумію, тому нападе, тоді будуть такі санкції, що вже економіка не витримає і все буде погано. Ну, друзі, кількість вбитих українців це є певним тумблером чи речагом, щоб почати ці санкції. Ви ж бачите, що з кожним разом стає все гірше. У умиротворення цього монстра все повертається ще більшою агресією. Недавно зустрів в інтернеті такий малюночок, це хуйло і маленький хлопчик. Він каже, де закінчується наша Росія. Так. А там написано, там, де получимо по хлібалу, там закінчиться наша Росія. І таким чином, я не знаю, як це правильно сформувати. Так, це відсутність цієї міжнародної коаліції, да? Це те, що відповідає за це наш президент відповідає. По великому рахунку, мабуть, він мав би не відосики записувати в Буковелі, а їздити кожних 3 дня в Німеччину і відстукувати там на якісь кабінетах і показувати кадри Другої світової війни, показувати кадри параду в Березці, показувати все, може ви забули, може щось вам нагадує. Там, ви знаєте, і повинні з'явитися ті здорові сили, дивіться, в будь-якому випадку ці країни, які є лояльні до Швабростану, да, в них якась є там опозиція, якась є друга демократична сила. От приклад Хорватії, да, президент вийшов, сказав, що там наговорив всякої дурні, прем'єр взяв і вийшов, каже, що це нічого не має спільного з позицією уряду Хорватії. Ми за підтримку, ми нічого не будемо ні звідки виводити. Ось наша позиція. Це той баланс сил, якими славяться всі наші європейські країни. Що немає такої монополії типу єдиної Росії і все. І як партія скаже, є ж постійна конкуренція, є постійна зміна влади. Тому я думаю, що зараз це такий лакмусовий папірець. В будь-якому випадку все це закінчиться. В будь-якому випадку це закінчиться якимись чи втратами, чи статусом кво, чи взагалі. Потім же ж все рівно, навіть тут після тої самої Другої світової війни, почалося якесь відновлення, якийсь діалог, якісь судові процеси, якісь точки відліку нового життя. Так? Ми всі ж зараз апелюємо тим, що після Другої світової війни всі домовилися, що кордони не рухаються. Там, коли розпався Радянський Союз, ми теж домовилися, що співдружність, незалежність чи не співдружність. І таким чином кожен отримав певні, не гарантії, але певні якісь такі усні домовленості. Зараз все це перекреслено, зараз все це знівельовано. Зараз все це зовсім немає ніякої логіки, немає ніякої впевненості. Це той самий питання, яке я собі задаю, чому вони повинні на нас сунути, просто із людських. Я на нього відповіді, мабуть, ніколи не отримую, бо я там не знаходжуся, я може недооцінюю дію тої пропаганди. Як би нас не качали, ми не знаємо, хто вони такі. Певні якісь такі є сподівання, що все-таки, а може, але знаючи там 300-літню історію, то треба знімати рожеві окуляри і готуватися. Так, звичайно, друже Василю, рожеві окуляри з одного боку, з другого боку не треба забувати, що у них оця імперська політика давня, і вони потихеньку, Московія, як вона коли відбулася полу Золотої Орди, а потім, коли Золота Орда розпадалася, вони перехопили ініціативу і з тих пір, це приблизно з 1380 року. Звичайно, вони тоді ще Кримському хану, Ногайській Орді платили і залежні були від Казанського ханства. Це все зрозуміло, і в тому числі Астрахані, як каже автор каналу Історія Руси, але оця підлість їхня завжди була там, ви розумієте? От що не можна їм відмовити у їхній підлості по відношенню до всіх своїх сусідів. Тобто вони ніколи по-чесному не грали. Якщо вони по-чесному грають,
начебто чекає якогось підвоха, і він обов'язково буде. Знов таки, дивіться на ту саму історію, і коли ви кажете, з точки зору людяності, так, я вас розумію, але вони грають зовсім по інших правилах, у них зовсім інша шкала виміру, і плювати вони хотіли на ці всі правила. І тому, коли розпався Совєтський Союз, цілком зрозуміло, що Росія була, пригадайте, ножки буша і так далі. Що вони там могли такого? Нічого аж. От тоді, якби момент становлення в Україні відбувся такий, як слід, звичайно, зараз ми були значно потужніші. І пригадайте, Молдова, Абхазія, Грузія, ці всі моменти, потім Чечня, ну це конфлікти не такі великі, вони, називаємо їх локальні. А отже, коли вони до нас полізли, звичайно, вони полізли гібридно, вони вже навчилися. Чому їм у 2008 році не дали по зубах? Це те, що йшов період встановлення. Тільки вони з 2008 року зробили зброї до 2014 року. Я маю на увазі, не дали по зубах Європейський Союз, інші країни. Приїжджав Саркозі і оце замирення, так само Німеччина. Ми типу все порішаємо. І звичайно, а москалі знали, що роблять. У них були домовленості швидше всього. Принаймні не заважайте нам. Ми будемо робити і робіть вигляд, що ви умиротворяєте нас. А ми будемо десь там іноді підігрувати, а потім будемо робити свої чорні справи. То 2003 рік, коли виникла Тузла, тоді, до речі, вони нам зірвали морський старт. Морський старт – це така була програма. Наші в Бразилії робили платформу з бразилійцями, там ще хтось був в спілці, не знаю. Наші ракетоносії мали виводити в космос багато супутників і багато чого. І коли Кучма туди тільки прилетів, якраз вони увели, почали насипати цю Тузлу. І потім терміново повернувся в Україну. Тоді Кучма поклав ребром питання. Тоді ще не були наші Збройні сили до розвалення, це ще було далеко до Яника. Ну і ми дуже добре знаємо, що витворяв Гриценко за каденції Ющенка. Оптимізація, да скільки можна оптимізовувати. І історичний досвід, той, про який ви казали, повинен був працювати. Але ж пригадайте, скільки було нападок на Ющенко з усіх боків. Юлька прем'єр, Юльки то не так, і то не так. Газові домовленості і багато чого, внутрішнього ворога вистачало. Так от, вони завжди вміли поділити, розділяй і володарюй. Тому що у них був досвід. А в нас досвіду державотворення не було. Ми фактично, навіть той же самий перший секретар України, той же Щербицький чи інші, ходили за директивами в Росію. Що робити? І плани спускали з Москви, держплан Совєтського Союзу на держплан України і так далі. Хелен, прошу доповнити, так? Угу, так, да, я прочитаю зараз. Ну, Василю, написали би ви в мене в чаті, я би вас і забанив, блін. Чесне слово, схоже на посиденьки престарілих жертв, які тільки і можуть що жалітися. Це аналіз для тих, хто не розуміє. Це ви ще Сайгона не бачили в ефірі? Ще Сайгона, то вже можна було. Ні, ну, друже Василю, ви можете багато чого знати, але ви це не пережили. Я так розумію, ви йшли в той момент в перший клас, коли це все завалювалося, совок розвалювався. Тому я розумію, що ви зараз досвідчений, багато чого можете. Ось вам і карти в руки, зробіть, щоб ми не нили. Заведіть канал, зробіть щось таке потужне, щоб ми крила, ви молодий, крутий. Нема питань? Ось, а ми можемо, ми можемо собі це дозволити. Я завершу думку. Так, друзі, ще одна така, ми вже скільки, майже година 17. Сьогодні тривожна новина з Дніпра, мабуть, всіх сьогодні сколихнула. Це, друзі, ну,
я не вірю в такі співпадіння. Це можливо якась певна чи диверсія, чи ж дискредитація Національної гвардії, і зробити цей резонанс, відволікти увагу. І ну, багато через кому можна писати яких різних версій, чому це сталося. Можливо, хто не знає, наш гвардієць. Ну, я так розумію, що не із зрозумілих причин в одній частині відкрив стрільбу. Вогонь. Так, так. Да, і вбив 4 своїх колег і ще одну жіночку. Тетяна 200 гривень. Все буде Україна. Тетяна каже, що все буде Україна, і тим самим підтверджує, що все буде добре. Так ось, молодий хлопчисько, можливо, там якийсь буде слідство, буде встановлена версія, причину цього всього. Взяв і вбив четверо людей в той час, коли знову 16 кілометрів біля нашого кордону бряцає зброєю людожери, які готові розривати 5? Ну да, 4 курсанта і одну. Ну там така інформація, що 5 начебто загиблих і до 10, ну в цілому всіх разом сумарно і поранених, тобто 5 убитих, 5 поранених, щось таке. Це просто трагедія. Тут питання, як таку людину допустили, якщо це дійсно ця людина зробила? Можливо, людину підвели під це хтось, ну не знаю. Дивіться, наркотичне, навіювання, ще що-небудь. Можливо, дійсно його хтось щемив там. Я не знаю, як це зараз в незалежній Україні, що так по-нормальному розібратися. Коли, я думаю, пане Василю, дідовщини такої не може бути. Не повинно бути, апріорі. Бо, по-перше, це гвардія. Гвардія підпорядковується міністру внутрішніх справ. Це не є військові, правильно? Так. Це Національна гвардія, це ті хлопці, які от виходять в основному на оці мітинги, де виходять наші люди, які космонавти, з розряду космонавтів. Так. І навіть, знаєте, при всій трагічності цієї ситуації вчинок очільника Нацгвардії заслуговує поваги. Він написав рапорт про відставку в зв'язку з цими подіями в Дніпрі. Тобто, це такий невеличкий позитив з того всього, що з того великого негативу, що є в людини честь, і вона розуміє, що несе певну відповідальність за те, що відбулося. І якби так діяли свого часу і міністри, і президент. І президент, ми мали би зараз певне перезавантаження влади. Можливо, там пов'язано з дідовщиною, пише Саша Шарапов. Можливо, але... Сашко, а звідки така жорстокість? Це ж, розумієш, це терористичний акт, це дідовщина, знаєш, свого ненависника взяв там, наказав. А це якийсь такий, типу, як є ж відео, де показано, що він... Це диверсія, я би більше сказав, це як диверсія. Да. Ну і хочу на додачу, пані Тетяна 200 гривень, ну і на донейт-систему «Слава Україні» 100 гривень, і наступне перед стрімом Андрій Владіленович 50 гривень, Любов Васильівна 200 гривень і Ольга Нікітіна 500 гривень. І, щоб таким бути доволі точним, 7567 гривень, 83 копійки на картці. Друзі, наближаємося до екватора з непоганими показниками. Окрема подяка Миколі Рушниці. Да? Я зрозумів. Я все зрозумів. Ну, раз подяка, так подяка. Да, окрема подяка, що він акцентував увагу в своїх срачах на нашому такому проєкті і звернув увагу деяких патріотів, що а чого я не тут? І ми бачимо все частіше нові ніки, хто підтримує, і ми вже з паном Василем маємо певні невеличкі задумки щодо використання цих, не сказав би надлишкових, а тих коштів, які ми, можливо, зберемо трошки більше, але це буде згодом, не будемо забігати вперед, ми завжди так передивляємося довго, і як тільки у нас буде така перша можливість, в наш формат є кому додатися. Правда, пане Василю? Саме так, друзі, дуже складна, непроста історія воїна, родини,
Я буду вдячний за кожне надходження і те, якщо ми дійсно зможемо зробити. Ми вас, друзі, познайомимо ще з однією родиною, з трагічною історією в Збройних сил України, оборони України і одного з тих героїв, який загинув. Так Україна гатунку 2022 – це зовсім інше, зовсім інші стандарти, інші вишки. мотивації, друже, Мотивація в кінці кінців. Люди йдуть свідомо на такі на службу. Кількість проблем з кандидатами немає, бо якби було таке, що там брали всіх підряд, бо нестача. Ні, молоді хлопці йдуть сознательно. У мене б не взяли, мабуть, а от такі хлопці взяли. Тому мені здається, да, це якийсь такий, і ще що він там через 7 годин звідкись позвонив і типу здався. Ну наче знаєш, ну типу місія виконана, і от я беріть мене, забирайте. Але ж це ж скалічене життя тих людей, які вбиті, не скалічене, ну долі. тих, що поранені. Да, так він собі, йому ж довічне ув'язнення, друзі. Він більше свободи може не побачити. Але ж це строковики. А хіба в Національній гвардії є строковики, пане Василю? Думаю, що є ті, що служать там 9 місяців чи скільки. Угу. Можливо. Так, Григорій Коваленко поправляє. Ну так, це не контрактники точно, контрактники це вже... До речі, пану Григорію, здається, вчора пан Григорій так само надіслав переказ. Пане Григорію, вдячний вам. Пробачте, я сьогоднішніх наших донейторів відзначив, але зараз загляну та скажу. Маю сам собі догану написати. Так, 100 гривень це було 25 числа, 14:57 від пана Григорія. Дуже приємно. Дякуємо, пане Григорію, вам. Ну, пан Григорій, як правило, за місяць мінімум 3 заходи робить, тому поетапно дякую за підтримку. Ага, один призов строковиків і служить 1,5 роки, каже пан Григорій. О, навіть так, бачите. Саме так, я служив, я знаю, що це таке. Ось нам видавали так само зброю, ходили в караул, зброя доволі часто була в руках. Ну, не знаю. Це треба було, мабуть, сильно людину або образити, або довести до такого відчаю. Через що можна? Можливо, якісь транквілізатори, ще що-небудь. І, ну, не знаю, друзі. Це все настільки складно. По логіці хотів би сказати, що, мабуть, слідство розбереться. Хотів би, щоб воно так і було. І щоб дійсно, якщо є винуватці, ті, які довели його до такого стану, були наказані. Це, що я можу сказати. Говорят, что его затравили за то, что он пожаловался руководству за один інцидент. Можливо, друзі. Тут все буде зрозуміло, бо якась причина точно була. Ну, скажімо, це, щоб вчинити такий, ну це злочин, однозначно, але щоб до такого злочину дійти, це треба реально людину вивести сильно з себе. Ось. Уже як це було зроблено, це зовсім інша історія. Можливо, ми цього ніколи не узнаємо, але
Але те, що нема мотивації у підрозділах, те, що в такій ситуації люди не дорожать життям, ну, а як можна ще сказати? Це з одного боку розстріляв та вбив, це не дорожив життям ні своїм, ні інших, а з другого боку це швидше говорить про загальний стан. Мені б дуже не хотілося, щоб він такий був, як я собі уявив тільки що. І якщо додумуєте ви до чогось подібного, про що тільки думав я. Дуже жаль. Друзі, близько вже 90 хвилин. Скільки, Василь Васильович, у нас трансляція триває? 1,5 години. 1,5 години. Да, да. В принципі, не знаю, які там ще питання. Навіть я не знаю, чи то видалили новину, чи мені воно показалося. Я навіть вам встиг сказати, що депутат від партії Слуга народу щось там злив інформацію, що Зеленський готує якийсь типу наказ про внеблоковість України. Я насправді не маю такої інформації, тому нічого, на жаль, не можу сказати, але я скажу те, якщо ви вже сказали, дійсно, можливо, така інформація є від Зеленського, я очікую самих великих дурниць. А це одна з них. Коли Great Britain пропонує віз Лондон, Варшава, Київ, я в цій ситуації можу тільки аплодувати. Я щось не бачу з джерел від нас, щоб наші очільники, а це перш за все повинен би був, мабуть, президент вийти і сказати, що українці давно на щось подібне чекали. Дякуємо Лондону, дякую високим високопосадовцям цього королівства і за те, що Варшава підтримала. Ми готові, ми за. Давайте як найближчим часом створимо комісію міждержавну і будемо втілювати все це в життя. Це було б черговим доказом того, що в нас є державні структури, які дбають про країну, які захищають її, і це перш за все входить в обов'язки саме президента, адже він нас за безпеку відповідає. Тому погано, що ми цього не чуємо і не бачимо. Можливо, там вже йде робота, кипить, а ми тільки почуємо, що все це об'єднання оформлене правильно та красиво. Побачимо. Ой, мне, пан Василь, подається, що у нас есть, у вас, то бок, пробачте, есть та ж сама проблема, яка есть у нас. У нас есть опозиційні сили, які нешта прапанують за здоровым глуздом, але ў сілу таго, што гэта апазіцыйныя сілы прапануюць, неабходна гэта рубануць у корні, а потым праз некаторы час падаць як сваю ідэю. Мы з гэтым у Беларусі, вось беларуская суполка, яна сутыкаецца пастаянна. То бок мы нешта кажам, нас маленечкі адсотак. Нас зарубаюць на карню, прапануюць нейкую фігню альтэрнатыўную, потым даходзіць, што ой, такі былі неправы, а давайте зробім по-іншаму. Вось зараз ужо мы крычым ігнор, ігнор, ужо 3 месяцы крычым, напэўна, 2-3 месяцы, ігнор, ігнор. І не паверыце, ужо новую народную прастытуцыю не прапануюць. Да, Хелен. І тое ж самае літаральна учора я чытала. Апазіцыя на пачатку, калі пачалі вось гэтую 1000 Зеленскага плаціць, настойвала на том, каб людзі маглі за гэтыя грошы пакупаць сабе лекі. Гэта было 2 месяцы назад, таму падаецца. Ну, начебто Кабінет міністрів щось прийняв на рахунок того, що Пасля 60 год таки можна. Пана Василя, у вас є великі шанси. А нам або попкорн з білетами в кіно. Мне і 1000 не свеціць, так што я спакойна як мамонт увогуле. Мне тут у гэтым пытанні, не гледзячы на 2 прышчэпкі, я, канешне, яшчэ не хадзіла. Я шчыра кажу, у пытаннях рознага характару пасобіяў і ўсяго рэшту, я тут профан абсолютный, потому что я не атрымліваю ад украінскай дзяржавы аніводнай копейкі ні на сябе, ні на сваіх дзяцей, ні на каго. Адзінае, што у нас бескаштоўная медыцына, але я лічу, што тыя грошы, якія мы за рахунак бежанцаў завезлі в Украіну, ну, крыху кампенсуюць, скажем так, тыя прышчэпкі, якія мы з імі зрабілі, і некалькі паходаў у медычныя заклады дзеля таго, каб дзяцей паглядзелі. Але я просто пра што кажу? Гэта незразумела баранья конкуренція, прабачце. Вы ведаеце, ну, мне незразумела, чаму так адбываецца зноўку.
замість того, каб сесці, канструктыўна паразмаўляць, што нам рабіць, як будзе лепей. Дзелась гэтае, хто у каго стальнее яйкі, як кажуць у Беларусі. Выяўляецца, што скарулпа і там трэслая, а па выніку маем тое, што маем. Так, дазволілі там выкарыстоўваць, а ўвогуле 2 месяцы трэба было зразумець, што такі людзям, мабыць, самім варта вырашаць, на што яны хацелі бы вытраціць гэтыя кошты, калі ім запрапанавалі. Знаєш, Хелен, у нас все зводиться до того, що нинішня опозиція в будь-якому випадку стане владою. І завдання теперішньої влади – хірячити опозицію, щоб себе тішити тими думками, що опозиція владою не буде. І саме страшне, що коли був Янукович, у нас вороги, опозиція, ну, дивіться, ОПЗЖ. Да, вони навіть коли називали свою платформу, вони не говорили не в ОСЖ, влада, платформа. Вони собі запрограмували, що вони будуть опозицією. До чого? До країни, до держави? Да, будь-до чого. І тому тоді, коли був Янукович, ми зрозуміли, хто наш ворог. Коли прийшов той хлопець з народу, да, він запудрив всім мізки. Більшість людей побачили того простого свого хлопця на велику, і ця ширма того, вона закрила цих людей. Тобто оці осколки цієї опозиції, які є явними ворогами, ми їх бачимо. Навіть сьогодні якийсь цей депутат, не знаю, ви ж бачили, мабуть, в Фейсбуці все майорить жовто-блакитними прапорами. Зараз всі, хто там солідарний, сьогодні депутат Дніпровської ради з ОПЗЖ виставив триколор в себе на Фейсбуці. Тому ми цих же підарів точно знаємо. А от оці сучасні підари, да, от вони... Гібриди. Да, і вони от запудрили мізки, да, зараз важке пробудження, важке отрезвіння, але от, друзі, такий от ворог з таким добрим хлопським лицем теж буває, і він приспав нашу бдительність, да, на російській мові. Тому тут, як то кажуть, а ми казали там, чи а ми говорили, тут же мало що зараз хочеться так говорити. Але зараз, не знаю, та це така трошки загальна українська традиція, що об'єднатися нам дуже важко. І, пане Василь, ми сьогодні з вами були свідками одної цікавої дискусії, що на рівному місці українці підслизькаються, падають і вже руку подати не можуть. Тому, не знаю, треба єднатися все рівно. Ну, при любих обставинах тут важливо завжди декларувати здоровий глузд, а не стояти, ну, наприклад, на якійсь умовній позиції. І якщо навіть та позиція правильна, але не факт. Оборона країни може складатися з самих різноманітних факторів. І якщо в тебе один з них правий, це ще не означає, що ти на всі 100% правий. Коли ти дивишся, що поруч йдуть з тобою рядом люди, які роблять ту саму справу, можливо, тільки трішечки в інший спосіб, і вона так само допомагає Україні вийти з цієї важкої ситуації, то тут не місце мірятися, наприклад, електоральним полем або ще чим-небудь другим, або власним его. Тому, як колись показували в фільмах про індійців, сокиру тієї війни треба закопати і викурити тюльку миру. Я перепрошую. Завершується друга неділя мого лікування. Я сподіваюся, що як я тільки стану добре на ноги, то все у нас раз в Україні буде чудово. Дай Бог. Дай Боже. Ну, тоді підшукайте пісню групи Дрозди «Будзе добре». На цій позитивній ноті, мабуть, і завершимо. Хоча настрій так собі. А хай наші друзі в чаті напишуть, який в них настрій. Якщо в них позитивний настрій, тоді, друзі, покладіть пальчики вгору.
Що ви А скажете? якщо негативний, то 50 гривень в донейт систему. А, і у вас зразу настрій стане краще. Ну, варіат ви, друже Василю. Добре, тоді будемо завершувати. Хелен, з тестування що скажу? Щось з мікрофоном і все чудово. Трансляція стабільна, картинка якісна, камера бомбецький, зі звуком і гей-гоп, і погнали наші городські. Ну так, на другій годині ми нарешті розібралися, у чому справа. Ага. До речі, той хлопчисько, за якого сьогодні там той срачик міг би гарно нам допомогти. Хелен, мабуть, Хелен була зайнята. Ні, Хелен, як той партизан, справді, розумієте, Хелен постійно каже, откуль ти ведаєш? Я не поспеваю отказывать, потому что, ну, как вы розуміли, у мене сьогодні додався 21 чат, який був у консерві на некоторий термін у сувязі з, ну, необхідністю моніторити там некоторые, скажем так, пляцовки у Беларусі. То бок я от гэтых ресурсов не отписывалась, коммуникации не страчала. Ну, ось я на всякий випадок закинула їх у архів. І розумієте, коли необхідно тепер глядіти, як гэтая наволоч тягається по Білорусі, фішками ставить, де зафіксували. 21 чат сьогодні у Хелен Мінської обновився у Телеграм, ставится уже на, что называется, на актив. И вы стоите на активе насамрэч, просто у меня не физично не хапае часу отказывать, але я скажу вам шчыра, і у гэтай ситуації я не приймаю бок аніводнага, тому що об'єкт спрэчкі акупант. І замість того, каб абмяркоўваць усё паміж сабой, вы чамусьці пачынаеце адзін на аднаго, ну не вы канкрэтна, а пачынаюць вось такія незразумелыя абмеркаванні. Я бы гэта хутчэй разглядала ў кантэксце прыватных адносінаў. Таму я чула, я не займаю нічый бок, таму што я лічу, што бяседа была неканструктыўнай, скажу так. У мяне іншае меркаванне на гэты конт. При будь-яких інших випадках вона ніколи конструктивною не буде, якщо, скажімо, не дослуховуватися до аргументів з одного та з другого боку. І як завжди скажу, що гору візьме здоровий глузд, до чого я завжди закликаю всіх. Перше думаємо, потім говоримо. Я погодилася тільки з одною фразою, яка мені зайшла, і я дійсно лічу, що це правильно. Перегорни. Просто. Так, це саме правильно. І тому перегортаємо і сьогоднішню сторінку нашої зустрічі. Надіюсь, що ми не зовсім були скучними. Хочу подякувати всім друзям у наших чатах за те, що ви були разом зі мною, всім сьогоднішнім донейтерам та друзям. Не скупіться на коменти, пишіть під наших відео. Ми це оцінимо і будемо вам за це вдячні. Так як вдячні за проект підтримку «Діти героїв». Дякую наразі всім моє велике шанування. Дякую вам, друзі. Вчора був пропущений дзвінок від Сайгона, я вже говорив. Значить, в нього більш-менш все нормально, він може дзвонити, тому сподіваємося, що, Анатолій Іванович, ви нас дивитеся, і вам величезне вітання. Додамо свободу шерий код, свободу політв'язням і традиційно живе Білорусь. Живі. І слава Україні, друзі. Все Героям буде добре. слава. До нових зустрічей, до нових стрімів. На Пока. все добре, друзі. До побачення. Спасибо.